уже говорим, прямо звезды. Наша задача в первую очередь на сегодняшний день, мы хотим навести порядок в парке Шевченко. Это порядок по трассе здоровья, ну и по склонам, где, собственно, сейчас и ведутся активные работы силами наших ОТ-коммунальщиков и сотрудников департамента. Мы рассчитывали минимум на 2000 человек. Вот, с учетом наших АТКП и с учетом еще тех АТ-коммерческих организаций, которые должны были в этом участвовать. Вот, сейчас вот я был на нескольких локациях, видел, что действительно людей много. Ну и эта погода способствует, что тоже радует. Возле обл.администрации, я знаю, там вышли сотрудники обл.администрации, там это работают. В парке Шевченко работают это тоже наши это коммунальщики. В парке Победы работают это сотрудники горзелентреста. По депо это работают сотрудники КП «Одесс» «Горэлектротранс». Вот, поэтому, ну вот уже порядка 7-8 локаций, где сейчас активно ведутся работы с учетом этих. Если говорить еще по парку Шевченко, по склонам и по трассе здоровья. Ми працюємо зараз на склонах узбережжя. Всі ці склони перетворилися в сплошну свалку. Я спілкувалася з мешканцями нашого міста протягом неділі. Для себе так розділила на три такі, ну, мабуть, такі думки, які висловлювали наші мешканці. Перші кажуть, наша красна червона зона, ми не підемо. Я кажу, ну дивіться, в минулі вихідні все узбережжя було переповнено. Всі гуляли, всі відпочивали, а прибирати ніхто не хоче. Ще одна категорія казала, що ви що, це повинні робити комунальники. Я кажу, так, звичайно, комунальники це роблять кожного дня. Але ж не комунальники залишили оці всі пластикові стаканчики, остатки їжі, сміття, пакети. І ми не приставимо до кожної точки, до кожної локації комунальника прибирати. Комунальники прибирають ці місця, які в них в плані прибирання. А інша категорія, їх було дуже багато, сказали, Боже, як це класно, як це здорово, скажіть, куди йти? І ми всі прийдемо. Тому ми на сайті нашого міста та на наших телеграм-каналах розмістили всі ці локації, які ми сьогодні запланували. Це в нас парк і сквери, це в нас узбережжя, це в нас парк Шевченка, це в нас парк Побєди, парк Старицького. Це дуже велика кількість локацій, тому всі вони є в широкому інтернет-просторі і всі можуть приєднатись. Ми забезпечуємо інвентарем, ми забезпечуємо пакетами для збору сміття, наша техніка працює. І такі дні, я вважаю, доцільно проводити щосуботи, тому що у нас є двохмісячник благоустрою. Ну і, ну, скажімо так, ми робимо генеральне прибирання. Це ми робимо і для себе, для мешканців міста, і це ж ми робимо для наших гостей, які приїдуть до нас. А як ми зустрічаємо гостей? Да? Ми робимо генеральне прибирання, ми зустрічаємо щирими посмішками, чистим прибраним домом. Ну а наше місто – це наш дім, тому я запрошую всіх приєднатися до таких акцій. І головне – прибирання – це вже друга справа, а перша справа, шановні мешканці, не смітіть, і все буде добре. Дякую.
дядькам. Давай вот так вот к дяде поближе. Давай вот это уберем. Давай я, потому что я в перчатках. Ну ему ж надо попробовать. Соседки, да. Да. Ура. Там боковые надо помнить.